Аромат літа. Крамниці та ринки Дніпра вже рясніють полуничними пригорками. Цю ягоду полюбляють як дорослі, так і діти. За смак, аромат та користь. Як правильно обирати полуницю та скільки вона коштує цьогоріч, знає Марія Трибушенко. Сезон полуниці у розпалі. Ці соковиті ягоди не тільки смачні, а й корисні, кажуть дієтологи. Зокрема, у 8 полуницях більше вітаміну С, ніж у апельсині зі шкіркою. Наскільки активно купують полуницю дніпряни та скільки вона коштує цьогоріч, ходімо дізнаємось. У Дніпрі сезон полуниці розпочався 2 тижні тому. Прилавки червоніють ягодами. Продавці кажуть, полуниця з Нікополя та Херсону. Вот сейчас идет ханей, сейчас идет клері. Вот это очень вкусно, вот она хорошо вызревает. Вот такая клубничка. Вот это идет с кислинкой, вот это идет более сладкая и более ароматная. Кто какую любит. А потом будет сорочанки, будет перчик. Ягоди вирізняються розміром, пружністю та ціною. Зараз вартість тепличної полуниці від 80 до 130 гривень за кілограм. Хоча порівняно з торішньою ціна на полуницю зросла, а продавці кажуть, бажаючих полосувати ягодами вистачає. Перша клубника всім хочеться, тому вже мандарини, апельсини надоели, люди хочуть клубнику. Ну, беру там по полкіло, 300 грам, як би сказати. Кожен розраховує на свій карман. Дніпрянин Ігор купує полуницю, щойно приходить її сезон. Зараз придбав аж 3 кілограми. Розповідає, у його родині полуницею ласують усі. Кожен чоловік повинен сезон з'їсти 4 кілограми. В нашому регіоні клубника добре чистить почки. Чоловік каже, при виборі ягоди звертає увагу на колір, розмір та аромат. Головна ознака свіжості полуниці – зелений хвостик, кажуть продавці. Стигла полуниця блискуча, яскраво-червоного забарвлення та має приємний аромат. А от якщо ягода твердувата, це означає, що вона не дозріла та оброблена хімікатами. Більше люблю, звісно, середнього. Ні мелку, ні крупну, середня і сладка. Маленька, не водяниста. Темно-красно. За прогнозами експерта Олександра Хорева, ціни на полуницю знизяться вже за тиждень, коли на ринку з'являться ґрунтові ягоди. Вони і дешевші, і корисніші, бо дозрівають під сонячними променями. Найближчим тижнем, двома, якщо така погода збережеться більш-менш сонячна, то ціни просядуть ще суттєво на цю ягоду. Я вважаю, що ми вже в травні будемо мати в рази нижчу ціну на полуницю, і вже пропозиція на ринку буде вдосталь. Тому що це буде масова продукція з відкритого ґрунту, як з комерційних господарств, так і з господарств населення. Дієтологи наголошують, у 200 грамах полуниці денна норма вітаміну С. Він захищає шкіру від шкідливого впливу сонця, допомагає синтезу колагену та подовжує молодість. Вживання ягід знижує ризик онкологічних захворювань та стимулює імунну систему. Аби отримати максимум користі, полуницю краще вживати в сирому вигляді. Проте зловживати не варто. Є вуглеводи. В 100 грамах клубники содержиться примерно 5 граммов сахара. И съедая 300 грамм, да, получая 15 грамм сахара, это не страшно. Но если вы съедаете килограмм и 2, то по сути с килограммом клубники вы уже получаете 50 грамм сахара. А это ни много ни мало, это 10 чайных ложек. Может страдать кишечник, может страдать кожа. Лікарі радять не прогавити ґрунтову полуницю. Основний її урожай очікують на Дніпропетровщині у червні та на початку липня. Марія Трибушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».